Як завжди, традиційно бажаємо доброго ранку із двору нашої телерадіокомпанії. І якщо ви думаєте, що це осінь тут такого натворила, то ви помиляєтеся. Не вона одна, їй допомагала наша ведуча Іванна Стець. Дійсно, на дворі вже осінь, ось і листячко є символом цього. І якби, здавалось би, всі літні розваги вже залишаються позаду. Але ні, і ще одну з останніх літніх атракцій, яку ще можна дозволити собі в таку теплу осінь, зараз продемонструє нам наша Іванна Стець. Дійсно, осінь у нас на вулиці, і кожен повинен обов'язково цього сезону зробити традиційне фото, як він кидає листя. Ми вже з операторами його зробили, 15 невдалих кадрів, але ми це обов'язково продовжимо робити після нашого ефіру. А місто наше прокидається, і працівники телеканалу ТИСА-1, от тільки-но маєте змогу ходити до нас, Олексій. Ось тільки наш оператор заїжджає, ну ми сподіваємося на мотоциклі справному, тому що він його щось так, ось все працює, ось так під'їжджають, ось так з'являються до свого робочого місця працівники телеканалу ТИСА-1. Добрий ранок. Доброго ранку, Україно. Як прокидалося, бачу, настрій тебе гарний. Так, звісно, що гарний настрій, в таку спеку проїхатися на мопеді. Сьогодні день усмішки. Ти сьогодні багато зранку посміхався? Звичайно, я завжди багато посміхаюся. Слухай, ну не кожного ранку мені доводиться їздити на ось таких видах транспорту. Ми кілька колів зробимо, можна, ми прокатаємося, а після повернемось. Ну так, щоб з вітерком, щоб я зрозуміла, як це, коли таку погоду осінню кататися на мотоциклі. Тому... Поки Іванка набиратиметься враженнями, ми будемо слідкувати за нею поглядом. Можливо, хтось захоче повторити сьогоднішній ось такий покатушки Іванчині на мопеді. Ну, сподіваюся, все-таки наш оператор пізніше поверне її до нас назад в студію. Ось так незвично інколи починаються наші ранки. Все-таки сьогодні ми спілкувалися на дворі про те, що вже прийшла осінь, але це ж не привід печалитися, тому що насправді в цю чудову пору року наші Карпатські гори стають іще гарнішими. Тому ми запитали у наших містян, як вони вважають, яку місцину, яку атракцію варто обов'язково відвідати у нас на Закарпатті. І коли Іванка повернеться, ми одразу ж перейдемо до нашого експрес-опитування. Тільки запитаємо Іванчині враження після катання. Отже, за кілька секунд я зрозуміла, що з зачіскою дівчатам потрібно одягати шолом, тому що моя зачіска трошки потрібна. Взагалі це класно, я б хотіла так кожного ранку на ефіри прокидатися і так кататися. Отже, Іванчині враження, куди варто поїхати, ми ще не знаємо, але на чому вже знаємо. А тепер опитування наших містян. Які ж місцини варто відвідати восени в нашому чудовому краї? Гори, туризмом, в принципі, більше займатися. В Швейцарії. Активний відпочинок у гори. В теплій країні, куди ж іще. Закарпаття прекрасне в любу пору, зараз осінь. То гарно в наших горах, золоті гори. По гриби, звісно, гриби дуже зараз у нас хороші, можна по гриби пійти. Ну, я думаю, за кордон десь Відень подивитися, Будапешт, ну, щось гарне. Немає спеки вже, можна гарно погуляти, подивитися красоту. Ну, гори приваблюють. В Білу церкву, в Олександрійський парк. Ілі в Умань, в Софійський парк. Ну, на природу. Золота осінь, все гарно. Листя, наші гори, чудово. Там завидують багато людей. Яка гарна природа. Восени – це, звісно, гори. Взагалі, все время, і літом, і осінню, і зимою, треба їхати в гори. Тому що наші гори дуже класні. Посидіти десь біля вогнища, попекти шашлики, а після того сходити на якісь такі цікаві мероприємства, які відбуваються в нашому місті, залюбки. Навірно, на море. Ну, на Закарпатті краще поїхати зимою, коли на лижі, в гори. А восени, я навіть не знаю, коли вже холодно, краще на море.